така довга і складна історія взаємовідносин з «Газпромом». От, якщо говорити, починати, історія все це почала з 2009 році, коли тодішній прем'єр Юлія Тимошенко підписала контракти на досить невигідних умовах. От, і відповідно цей контракт передбачав, що, по-перше, фіксовану ціну на газ, друге питання, також фіксовану ціну на транзит, і також зобов'язання України викуповувати близько 52 мільярдів кубічних метрів щорічно, газу так? Щорічно, незалежно від тієї потреби, потрібно нам чи не потрібно. І також цей контракт передбачав, що Україна, навіть якщо вона купила і заплатила, вона не має права реекспортувати цей природній газ. Що виходило? Фактично, кожного року ціна на біржах, газових ринках, вона змінювалась. І в той час, як Україна закуповувала газ по майже 450-500 доларів з «Газпрому», а інші європейські країни купували 250 доларів за тисячу кубометрів. Сьогодні, коли було прийнято в 2014 році рішення уряду Яценюком позиватися і не закуповувати газ на таких кабальних умовах, відповідно, держава закуповувала по 170, ну, в залежності від ціни на зовнішніх ринках цього газу, плюс-мінус 170 доларів за тисячу кубометрів. Тобто, ви бачите різницю в ціні, там 170 і 450. Я вважаю, що це, ну, якби дуже високе досягнення. І саме вимоги «Газпрому», вони стосувалися цієї ціни. Так як Україна перестала закуповувати по контракту, фактично закуповувати газ в «Газпрому», «Газпром» вимагав від нас 47 мільярдів доларів компенсації за оцей некуплений газ по цьому контракту. Ви можете собі уявити, 47 мільярдів – це більше одного бюджету України, це майже як зовнішній борг України, лише за те, що ми не спожили і не, фактично не купили по договору, який заключив монополіст, зловживаючи своїм фактично домінантним положенням.